206-й батальйон територіальної оборони затримав Шуфрича під час того, як він знімав наші бойові пости собі на мобільний телефон. Що він про це сказав? Навіщо він це Нічого робив? Нічого він сказав. Він сказав, що він не знімає пости, він знімав вулицю, якісь будівлі і тому подібне. Відповідно, брехав. Він був затриманий разом зі своєю охороною. В нього в машинах була незаконна зброя зі збитими номерами. Відповідно, ми все перевірили, подивились, поспілкувались навіть трошки з ним. Приїхала військова контррозвідка, його забрала. І приїхала поліція розбиратись за автомати зі збитими номерами, бо це є кримінальним правопорушенням. Що з ним буде далі? Не знаю, подивимося, що військова контррозвідка буде робити з ним далі. Мені, на жаль, не відомо. Не було соблазна щось самому зробити з ним? Ні, ну послухайте, ми ж є закон. Є закон. Він був затриманий, бо це військовий стан. І всім пофіг, хто ти. Народний депутат, хоч Зеленський. Якщо ти ходиш і робиш незрозумілі дії біля військових об'єктів, ти маєш бути затриманий для того, щоб зрозуміти, для чого ти це робиш. А скажи, була ще інформація, що в нього якісь папери там були щодо розподілу? Та, там різні папери, там багато грошей було в сумці, ми все передали військовій контррозвідці, в євро, в доларах, в гривнях. Ну, я ж кажу ще раз, незаконна зброя була, якби дуже багато цікавих речей. Все зафіксували на відео, що все це маємо. Супер, дякую вам дуже. Друзі, отже, підписуйтеся на Прохівницю і слідкуйте за нами, тому що тільки у нас все найцікавіше і в найперших.